Це Аліна Коваль, 26-річна одеситка, перша в Україні, якій провели операцію на мозку з пробудженням. Закарпатські лікарі унікальним методом видалили пухлину, що викликала приступи. Свідомість ніби притуплялася і ставало важко розмовляти. Для молодої панянки, що працює менеджеркою зовнішньоекономічної діяльності, спілкується з клієнтами на 4 мовах, втратити можливість розмовляти – рівноцінно залишитися без хліба. Тож погодилася на операцію в обласному центрі нейрохірургії та неврології в Ужгороді. Даже с радостью бежала на ту операцию, лишь бы это побыстрее закончилось. Во время операции, когда меня разбудили, меня просили говорить на разных языках, чтобы я просто сначала проснулась, потом начали задания. Тут я открываю глаза, и оказывается уже час. То есть я не поняла этот момент, как мне открыли все. И когда я проснулась, я ничего не видела, что происходит надо мной. То есть я была, ну, эта часть была прикрыта, я видела только несколько человек. И я абсолютно спокойно говорила, говорю, можно пошевелить ногами, типа они начинают отекать, можно пить, мне давали ватку с водой. То есть я старалась не паниковать, потому что меня предупредили, если будет паника, это плохо кончится. Где-то часов 5, то есть, наверное, операция шла где-то 5-6 часов, меня будет, и говорят, Алина, операция прошла хорошо, едем в реанимацию, через час ты возвращаешься в палату. 20 лютого 2021 року команда закарпатських фахівців провела дівчині унікальну операцію з пробудження. Це нейрохірургічне втручання на ділянку мозку, що відповідає за мову, під час якого пацієнта виводять з наркозу, аби провести лінгвістичні тести. Було саме важливо в цьому випадку, була зроблена вейкап-анестезія, тобто це процедура, коли пацієнт, ну я попросту кажу, будеться під час операції і дивиться функції мови, тому що одним із ризиком під час втручання було, щоб не пошкодилася мова пацієнтки. І, власне, все це було зроблено, щоб принести максимальну користь від втручання. І все пройшло чудово, тобто операція пройшла успішно. Пані Аліна почувається добре, повернулася до звичного життя, до роботи, але без надмірних фізичних навантажень. Через 3 місяці приїхала до центру на перше обстеження. Пройшла енцефалограму та МРТ. Наступне заплановане ще через 3 місяці, потім через півроку і рік. Варто додати, у квітні в центрі нейрохірургії та неврології лікарі успішно провели вже 2-гу операцію з пробудження. Досі такі втручання робили лише за кордоном.